Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я – Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні в тематиці нашої телепрограми ми розглянемо зв'язок таких питань, як сталий розвиток, зміни клімату, відповідальне ставлення до енергетики та християнське вчення. Кожен з нас останні роки зустрічався з терміном «сталий розвиток» по радіо, на телебаченні, в інтернеті, в різноманітній літературі та друкованих засобах масової інформації. Сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби нинішніх поколінь, які не відбирають при цьому можливість майбутніх поколінь задовольняти свої запити. Який же зв'язок між сталим розвитком та тим, що люди, а особливо християни, мають завдання оберігати довкілля, тобто несуть відповідальність за створену Богом природу, даровані людині у підпорядкування? Актуальність концепції сталого розвитку надають саме глобальні екологічні проблеми – зміни клімату, значно прискорені людською діяльністю, критичне зменшення кількості деяких викопних ресурсів і зв'язана з цим також енергетична проблема, забруднення довкілля сміттям, штучного походження, яке дуже довго розкладається, а також токсичними речовинами та радіацією і так далі. Інститут Всесвітнього спостереження у Вашингтоні проаналізував, що зміна курсу світової спільноти на користь сталого розвитку може стати реальністю тільки в тому випадку, якщо релігії будуть інтенсивно брати участь у процесі солідарної відповідальності. З'єднання понять відповідальності за творіння та сталого розвитку і для церков є копітким навчальним процесом. Сталий розвиток є відсутньою ланкою між вірою у творіння та екологічними дослідженнями у сучасному суспільстві. Зауважимо, що християнська ідея милосердя так само розумілась протягом багатьох століть просто як особиста чеснота. І тільки з принципом солідарності стала політично ефективною і знайшла своє місце. Віра у творіння без урахування поняття сталого розвитку з точки зору структурної етики сліпа. А в визначенні сталого розвитку без віри у творіння – християнської або нехристианської, з етичної точки зору загрожує небезпека спрощення. Сталий розвиток – це турбота про майбутнє, обґрунтована надія якого не є прогресивним оптимізмом, вона являє собою бачення вдалого життя у межах природної природи. Таку надію по той бік прогресивного оптимізму можна знайти у християнській вірі. Вона не ґрунтується на поданні про постійне поліпшення всього, і створені людиною досконалого суспільства. Навпаки, вона базується на усвідомленні межі людського життя, яке згодом може змінитись переконанням про спасіння і надію, в тому випадку, коли людина усвідомлює дар життя і своє значення в суспільстві. Принцип сталого розвитку відображає головну сучасну концепцію міжнародно-правової охорони довкілля. Як правова норма, закріплена в низці міжнародних угод, сталий розвиток має кілька елементів. Першим елементом є необхідність збереження довкілля в інтересах майбутніх поколінь. Інколи це називають принципом міжгенераційної рівності або рівності між поколіннями. По-друге, це обов'язок використання природних ресурсів у сталий спосіб. Раціональне використання природних ресурсів. По-третє, рівність держав у використанні природних ресурсів. Так званий принцип інтергенераційної рівності, необхідність забезпечення рівного доступу держав то вигод від використання природних ресурсів. І по-четверте, включення екологічних питань до процесу соціально-економічного планування. Отже, сталий розвиток має пряме відношення до християнства, і поки що це єдина реальна концепція, яка може сповільнити зміни клімату і можливі катастрофічні зміни біосфери Землі, а тим самим допомогти зберегти існування і подальший розвиток людства і його господарювання на Землі. Концепція, яка може забезпечити і збереження живої природи, і, по суті, забезпечення якісного життя наступним поколінням людей, яка має базуватись на відповідальності за створіння. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, наступний четвер. До наступних зустрічей нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло. Thank you.